діти, батьки або вчителі? Хто сильніший? Це питання вирішували у 5-й школі. Спортивна зала, понад 100 юних вболівальників, 3 команди та 8 конкурсів на спритність та швидкість. Цими днями, святковими, зимовими, ми на канікулах завжди збираємося, аби з дітьми разом зрозуміти, вирізнити те, що здоров'я нації, здоров'я наше – це найцінніший Божий дар. І от саме сьогодні зібралася команда вчителів, батьків і дітей, де вони будуть змагатися. Спортивні змагання «Здорова дитина, спортивна родина» стали доброю традицією, говорять у школі. Ідея створення народила 6 років тому. З того часу і щорічно між командами дітей і дорослих триває суперництво, у кого більші м'язи. Кожного року, взимку, ми проводимо такі заходи по паралелях для початкової, середньої і старшої школи. Сьогодні якраз вже в нас другий захід на цих канікулах відбувається для 5-7 класів. Капітан дитячої команди Денис впевнений у перемозі. Пояснює, всі учасники команди мають гідну фізичну підготовку. Сам хлопець займається футболом і мріє стати воротарем. Усі вміють бігати гарно, підтягуватися, адже мазись всі гарно підготовлені, тому ми виграємо. Я впевнений в цьому. А поки діти вириваються вперед і вихоплюють перемогу, команда вчителів та батьків роздумує на тему спорту. Це спортивні змагання, які об'єднують і дітей, і дорослих. І зайвий раз підкреслюють, що у спорту немає вікових обмежень. Веселі змагання та оригінальні конкурси. Переможцям торт, а переможеним солодкі презенти. Такі підсумки естафети «Спортивна сім'я».